За 4 дні до свого сторіччя військовий льотчик Павло Кононов з Кропивницького пригадує 22 червня 1941 року – день початку німецько-радянської війни. Початок війни я зустрів в Одесі, навчався в авіаційній школі. У нас були тривоги часто, і цей день, льотний день в неділю, значить, ми повинні були літати. 9-й, може 10-й час ранку нас провідав наш командир і сказав, що почалася війна. Нам сказали, будуть парашутисти, правильно, стріляйте. Тоді 18-річний курсант Павло Кононов навчався на першому курсі авіаційної школи пілотів. Я закінчив школу в 43-му году і направляю, хто куди, кому далі. Мені сказали в ЗАП, запасний авіаційний полк. А я кажу, я не хочу, я хочу на фронт. Нас не питали. Я побув в запасному полку 2 місяці, може і так. Мене навчили там стріляти по наземним целям, літати парою, основи повітряного бою, літати по маршруту. Хоча чуть я навчився тому, що треба на війні. Перший бойовий виліт здійснив на одномоторному літаку-винищувачі Як-1 навесні 1944 року. Задання було супроводжати штурмовиків. Генерал Каманін казав, мені збити їх не треба, мені треба, щоб мої штурмовики завжди повернулися додому. Я так як учили, захожу, прицілюю, стріляю, виводить. А тут видумали закон інерції. Мене ніс угору, а мене тягне до землі. Я бачив німців. Я думав, що мені вже кінець. Говорить, за роки війни здійснив 80 бойових вильотів, має бойові відзнаки. Перемогу зустрів у чеському місті Брно. Це було вночі. Страшно, кругом стріляють. А ми думали, що це німці десь виходять. А тут все стріляють, а потім кажуть – перемога. Після закінчення війни продовжив службу військового льотчика у повітряних силах. Працював пілотом-випробувачем. Приймаю участь у випробуванні крилатих ракет повітря-море. Наша задача яка була? Той, що несе крилату ракету, ми пристраємося, він випускає, вона йде, і ми повинні за нею йти, як вона в бік піде, щоб її збити. У 37 років звільнився з військової служби, закінчив інститут і працював викладачем машинобудівного технікуму до виходу на пенсію. Каже, не думав, що знову побачить війну. У свої майже 100 років готовий йти захищати Україну, якби, говорить, дозволяло здоров'я. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.